Давайте розглянемо різновиди дверей, що стануть практичною частиною вашого інтер'єру та підкреслять дизайн кімнат. Поїхали! Класичні двері – вибір для просторих кімнат. Розсувні – ідеально для економії місця, а ось двері-пенали заховаються прямо в стіну. Ще є гармошка – стильний і компактний варіант. Або скляні двері для легкості і світла. Кожен з видів дверей створить комфорт, подарує характерний стиль та вирішить практичні запити вашої оселі. Підписуйтесь на NSD Group, аби дізнатися більше про ремонт та дизайн.